Друзі, усім привіт! Сьогодні понеділок, після Пасхи половинний понеділок. Христос Воскрес. Дивіться, що якби святковий такий день, але проїжджав, бачите, тут на машині. Ну і 2 місяці тому якби інспектував тут дорогу, дивився, як закидали ліпахами. І що з того вийшло? Ще не було злив, ще нічого не було такого. Давайте подивимося разом, як йде ремонт. Дивіться. Перше що? Асфальт. Обломаний асфальт. Просто його розламали. А чого? Бо то, що бачите, узбіччя. Наскільки узбіччя сунули. Вон, чули? Поліція поїхала. Дзвінчить, зачіпає днищем. От, славнозвісна ямка, куди поміщається 1,5 від фанти. Тоді що ночі. От бачите, то що вони наліпили. Вон вже хтось буксував, резину рвав вже. Залітав, не знаю. От. Далі дивіться, бачите? Вже їздять збоку на обочині. Це ж яку висоту піднялося. Відкладемо той шмат на бік. Ну і трішки ще пройдемося. Як ви бачите. Що виходить? Гроші списали на якийсь небудь ремонт. Він ж не був безкоштовним. А результату 0. Коли казнокради перестануть красти гроші, та ніколи, їх треба саджати. Вони крадуть наші гроші. Ми платники податків. Ну от, бачите, як говориться, на трасі, траса збоку, ні? Дорога де? А куди всі їдуть? Давайте також відкину, щоб не мішало проїжджати. О! Так перекочується. Ну і фури беруть на бік. Так що от результат. Доламують край асфальта. Далі піде ще більше руйнування. О, деряга. Будемо надіятися, що щось будуть робити. Справа в тому, що там далі, зараз де видно фура, там перехрестя. Там все-таки бруківку підняли, там нормальний переїзд. Чого тут нормально не можна зробити? Скільки тут потрібно того асфальту? Невже не можна його відремонтувати, щоб по-людськи можливо їхати? Добре, до нових зустрічей.